У ніч, коли квітла папороть, коли можна було почути мову звірів, а земля ділилася із людиною своєю силою, наші пращури відзначали магічне Купальське свято. Наслідуючи давню традицію, сучасники теж збираються навколо вогню і біля води. А щоб свято не затьмарила прикра пригода, надзвичайники вкотре нагадали місянам про те, як себе на річках і озерах убезпечити від нещасть. Правила безпечної зустрічі свята Івана Купала нічим не відрізняються від правил безпечного відпочинку біля водойми. Перше, що потрібно пам'ятати в зв'язку з тими реаліями сьогодення, що потрібно дотримуватися безпечної соціальної дистанції. Тому що загроза зараження коронавірусом нікуди не зникає у це свято. Тому безпечна дистанція 1,5-2 метри, дезінфекція рук. Відпочиваючи біля води, не слід випивати спиртне, а для купання обирати спеціально обладнані місця. Крім того, уникати запливів на довгі дистанції, тому що є ризик переохолодження організму, можуть схопити судоми, і це основна з причин, коли люди тонуть. Не забуваємо про те, що дітей малолітніх не залишати без нагляду. Діти біля водойми не повинні бути без батьків, не повинні відпочивати. Не радять також занурюватися у воду після довготривалого перебування на сонці. Потрібно все ж таки дотримуватися температурних режимів і часу відпочинку. Тобто відпочиваємо біля водойми з 8 ранку до 11, потім необхідно переміститися десь у затінок. І знову ж таки на сонці можна відпочивати після 4 години дня і вже до вечора. Також радять купатися лише у світлу пору доби. Легковажити правилами не варто, кажуть рятувальники, лише від початку цьогорічного купального сезону, тобто з 1 червня, на водоймах Хмельниччини загинуло 19 краян, у тому числі двоє дітей. Минулого року цифра була меншою, тоді на цей період вода забрала життя 12 жителів області. Містянам, що прогулювалися набережною, надзвичайники роздали тематичні буклети. Ольга Нісмянова, Юрій Старушкін. Новини міста.